Вітаю, шановні. Йдемо далі по сюжету, бо сюжет тримає прям таки у напруженні. Напружує він добряче. Так, хвилинку, дайте я забираю собі допомоги трошки. А що там треба? Корвас Прайм. Мабуть, потім. What can we do to help your journey? Давай це. Давай парочку. Можна навіть більше. An honor. Такс. Окей. Цих забрав. Ресурсики зараз заберу, щоб потім не забувати. Бо якщо їх одразу не забираю, я їх забуваю. Такс. Де ти там? Меркуріанство. Ага. Давай сюди. І... Ага, Фобос. Як я тоді шукав, де її встановити? Планетку зачистив, а яку не пам'ятав. Так, ну це окей. Так, що там з моїм напруженим сюжетом? А, точно, радіо ще. Що у вас? Always a pleasure. О, це те ж саме каже. Мезо... Трошки грошей не добив. Ну... And we're out. Потім. Напружений сюжет тримає мене за текстикули. Треба крафтити цього товариша. Та де він, господи? Ось його. Набігав я там за кадром трошечки, позбирав цих приколів. Там і з хлопцями, і окрім них ще бігав. І ресурсики копав. Капець. Напружує сюжет. Такс. Це мені ще цих робити, і цих робити, і цих робити, і ось цих робити. А щоб їх робити, треба репутацію набити, а щоб набити репутацію, треба копати або стріляти. Так, і оце ж саме стосується цих, оцих теж кристаликів. Лінза, використовується. Так, по-перше, мені треба... Тривай, ти все додається там? Де ти там? Ось воно. А, це на Венері. Це на Венері я добував. Цих мені вже не треба, цих я накрафтив. Ага. На цих не вистачає. Це з Деймоса. Перебування в панцирі заражених. Ага, блакитні лезій з камінців, тобто синіх, ну блакитних, а це у нас з жовтих, тобто все на димусі, окей, але це не прям зараз. Де воно? Так, оце я дивився, оце мені, оця штука на Венері взагалі, це ще на мене не відкриті, бо в мене не в репутації. Це теж. Зібрати з миксостостоматат, десь там, коротше. Ну, це саме просте. Так, і ці в мене, здається, теж не відкрите, це там третього рівня вона. І це я не бачив. Угу. Так, що в нас там було? Ну, можна цих поки що поставити, хай там. Правда, вони похвалені, то таке вже. Роби, роби свою справу. Так, а я тоді пішов на Деймос. Ну, треба ж ти по сюжету, вірно? Вірно. Бо якщо ти не зробиш цього, тебе ж не пускають далі. Ну, то, ну от. Там, до речі, небагато залишилось. Блін, я не туди натиснув, а? Так, дайте я... Не сюди я хотів. Як тут... Давай назад. О, дякую, завдання виконали. От хлопці молодці. Тільки зайшов, вже завдання виконав. Все для мене. Товариство Т не прийшло на допомогу. Опа. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Все, так, це я пройшов. Тільки зайшов, вже пройшов. Так, а що ви виконували хоч? В них була мандри, окей.
Хлопці, давайте я від'єднаюся. Дякую. Тут така музика епічна знову. Так, а ну стривай, бабуся. Бабуся Ягуся. The boy, go on, dear. Мені треба... Це скільки? Ну нехай 3-4... 17 тисяч, так десь? Ну плюс-мінус. Не, без 200 очок. 17. А мені доступно ще 4. Тобто ще завтра треба сюди повернутися буде. Угу. Так, тобто мені треба взяти... Що в тебе? Оце би я тоді брав? Ну ми находили вже на цей прикол. На камеру ізоляції. 120... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Десь я бачив більше було. Не те. Не те. А, точно, теж 120. Таке не те. На оце я ходив. Давало плюс-мінус 80, коротше, оцих от приколів. Вони один до сотки, я так десь по 1008 з копійкою, а, ну, плюс-мінус там, закидував. Сходити разочок повоювати. Ну, пішли. This moon requires a curious mind and a firm hand. Очищення куди я? The infestation is a marvel in its own way. An endless fountain of ever-changing flesh, bone and gristle. A particularly murderous specimen has been reported assaulting other teams. Would you be so kind as to find it and put an end to it? Ага. Ну, це знайомо мені. Я тут вже пару разів таке робив. До цього я ще ходив, копав, рибалив трошечки. Захоплюючий геймплей. А ну, давай, включай завдання. Warning. You are now in the region indicated in the reports of a, quote, murderous, unquote, infested. Caution. Блін, ну, ти кажеш. I can't wait to meet our new Mr. Bitey Scratchikins! I don't think we've found Mr. Scratchikins, but I think we've... Please keep the established perimeter secure. Thank you. Ой-ой-ой, прилетів один. Так. Екзимчик. Вибачте. Спочатку інше лайно. Воу. Пролагало трошечки. Готов? Готов. І тебе. А, він ще не готов. Лоха не добай. Та блін. Крути. Закрутився. Я теж. А ти диви, який... О! Гроші зібрав. Хвилинку. Хвилиночку. Снаряд наближається. Давай ти мені цех. Бо я таки теж збираю. Врятований. Що там? Що випало? Ага, давай. Ой. Так, йоги доєдналися. Ну, я вже не сам буду, це добре. Бо самому тут важкувато. Майже неможливо. Для мене, принаймні. Ай. Все? Ти хоч раз можеш сюди пульнути, не в мене. О, вас тут. Тих, спокійно. Провалено, кажу.
Сам не впорався. Ех. Воу, воу, все, полетіли звідси, нафіг. Так. Камікзе приєднався, але трошечки не встиг. А де у нас тут тітка ця живе? Оце у нас хто? Блін, хоч би написали, хто це там. А де ж вона жила? Де я її бачу? Усьо. Ти ж тут? Де ти тут? Просипайся. Ти вона? Груба сила, збір, задля науки. О! Давай це навіть. Це навіть краще. Так, тривай. Так, а де в нас це? Unsurprisingly, you are not our only guest. A stranded corpus agent, Latrox Un, has run into difficulties amid the gray strain. Latrox is useful at times. Kindly see if you can help him at all. Protect the immediate area from incursion. Так, що у вас тут? Де? Куди? Блін, ти там, на горі. Ой, там на горі. Та гренерів б'ють. Ох, ви далеко так. Хлопці, ви що? Що таке? Нічого не бачу. Давайте я вам додам хлопця, вашого знайомого. Тримайте. Так. Ага. Спокійно. Де вони? Так, цих допиляли. Де вони? Де вони? Там фрутки та повороти. Це? Ні, туди побіг. Оба. Які ж тут потвори, капець. Оце в кого з розробників фантазія таке малювати. Я в шоці. Ну це попереднє завдання я вперше провалив. Тричі ходив вночі. Чуваками, ну вони там нормально. Хоча була кампанія, де у нас були двоє, які були нижче мене по рівню. Було забавно, коли, як ми проходили. Вони, ну, типу, перші були, як я колись. Як я колись, два дні тому назад. Де ви? Ага, іди сюди. І вони не знали, куди бігти, що робити. Як тоді мені показували кнопочками, типу, сюди і сюди, так потім я вже тикав. Було забавно. Ну, пройшли, на диво. Там ще один чувак такий нормально тащив. Хоча у одного з цих от новеньких, ну, я так дивлюся, він купляв собі, бо там в нього такий непоганий був фрейм. Бо награно в нього було небагато, там навіть по рівню видно, а фреймчик у нього ось крутий був. Я, правда, не пам'ятаю, який. Кому-то за колбаса мені. Ти вмер чи не? А, ти ще не вмер. Давай так. Сід, проходи урон, чи не проходи? Я не розумію. Я йо...
Oh, man, you made that look easy. А, вони вже не треба нам. Так, куди нам далі? Етап другий. Туди аж. Ого. А це де? Finding the parts necessary to make bait should not be too hard. Take down a few infested and look for parts. Зараження з потрібних. Окей. От там чувак розпаляється. До речі, а на чому ти граєш? Титанія. Ага. А там якась зарина. Ай, не чіпай мене. Ми тут не для цього, що ти мене чіпав. Пана, отака от штука вдома по стіні, як побіжить. А ну признавайтесь, у кого вдома такі от ноганожки бігають? Ну, важливо, не такі самі, ну... Ну, взагалі, ви зрозуміли, коротше. Заражений котел. Так. Зібрані частини якісь. О! Наближається борт номер 8. Де на посадку. Давай, давай, давай. Ля-ля-ля, що він робить з ним? Схоже, це Cooking Stream. Він готує їжу прямо як у ті японці, це соромовиді. Now place the materials in the vessel and start the infusion process. Я таку ще не бачу. Dispatch them while they are close to the vessel in order. Ноги жопають, які бігають. Так, що у нас тут? Захистити, кажуть. Всі до мене. Вау! Десь термоядерне бахнуло. Ай-яй-йо! Хопи! Ох ти ж! План не спасе, окей, план не працює. Давай сюди. А вони не підходять! Не хочу. Та, блін, відстань. До речі, пробував сюди заходити цим, як його, умброю, як його дали. Не витягуй, вукон краще. Так, мені ресурсики треба. Ти куди? Only infested that are terminated in proximity to the vessel contribute to the infusion. Так він не йде сюди, він тут постав там і стоїть. Хто ти тут стоїть? Ти мертвий? На всяк випадок. О, тут випалює вогнеметом. Все? Ти не все. The main event has arrived. Here's your chance. Очищення. Дай мені посох. A flawless victory. Well, effective anyway. The target is no more. Ну так, згоден. Exterminated both the alpha specimen and its mother. Most impressive. And unlikely. But impressive is the next step. By any chance, saving me? А? Такий. Плювати на матір, давай, рятуй мене, нормально. There's a hive. Nuke it. Там вулик, а ми медик. Окей, я зрозумів. Hostiles incoming. Є ще? Ага, он вони. Окей. Пішло м'ясо з текстур. Так, летунів нема? Ні, нема.
О! Повылазили. Эй, промазал. Никакой посадки. Ну, пишу. I have detected a hive nearby. Shoot to destroy it. Okay, now that they're good and mad, hope you're ready. Оце воно. Ага. Так, збираємо, все треба. Так. Area cleared. We should locate another hive. 99, ой-ой-ой. А ти на що? Так, там запиляє, ти що не, не піднімався? Ага. І раз, два, все. Ні, не все виходить. Де воно? Так. All clear. Task performed with creditable expedience. Additional reward authorized. О, а таке мене не давали. Well, if I'd had you around, I never would have gotten into this mess. Keep looking, Tenno. I think you're close. Ага. Этап третий из четырех. You made it! Oh, I could kiss those scary metal feet of yours. Тебе вдалося, кажу. Someone's here! I'm saved! Wait. You are here to help. What a relief. I was expecting to get my head bitten off at any moment. Де він там? While you're here, can you help me collect some samples? Блін, оце на гору стрибати. Давай. Та давай. Туди аж каже. Ага. I swear, if the entirety were demanding samples. Ooh, there's one. Pick it up, quick. Quickly. Я такий. Now we need to grab some more samples. Just to be sure. О, хтось дістав із широких штанів. А, це свої. Агресія, агресія так і пхне. Так. Ну, починається. Відаші зібрав. Так. Ну, чекаємо тоді. Залишайся тут. І... Дрону вціліти, окей. Congratulations, Tenno. Айсе? As I said, Oon has his uses. The sample data he just sent, for example, is acceptable. Ну, тут слабенькі якісь, не знаю, там прямо аж дрюкали. А тут наче і рівень такий самий, але, блін, якісь вони слабенькі. Хто тут у нас гуляє? Союзна костяна вдова. Око, ой, їбхне, ля. Вдову. Так. Так. Треба, мабуть, ще парочку завдань взяти. Поки ми тут.
Да я ебашу, хуй знаю куда. Так, матуся, матуся. Я до тебе з неба спущуся. Уй! Десь так. Просыпайся. Yes, there are bounties, if you have the interest. Так, десятка, десятка, вісімдесятка, вісімдесятка. Багато нічинних... Я не знаю, от... Загін застряг. Оце я ходив щойно. Давай це. Що відбувається? Спокійно. Плюється хтось. Ай. Прийміть завдання. Ренія may be unsavory, but ultimately they are not the infested, and we need all the help we can get. Kindly locate and assist. 500 метрів десь. Поїхали. Rest assured they will be non-hostile, these Grineer. Заманіть ціль у бильство. I suggest eliminating infested in the vicinity to secure bait. Всі штуки мені подобаються. Ах. Де тут ще було? Так, стривай. Треба позбирати і валити. Так. Хлопці, вибачте, я трошки затримався. Ай. Кусаються. Не міг пройти повз них. Тут стільки ресурсів, яких не вистачає. Де ви там? Ага. Заманювати сюди, каже. Ну давай. А я так розумію, мій цей біжить пішки. Ну, який його призивав, цього Грінера. Так. Нема більш нікого? Так мало. То налітають прямо табунами, як зерги. А що у вас тут? Ага, лутецький. Активувати не треба? Так вони не лізуть. Ау. Куди? О, з'явились нарешті. Забавно, що у мого патрончики закінчилися, він теж носиться з мечем. О! Рож під'їхала. Пішла карусель. О-о-о! Посадка. А, 50, ясно. Так, печ. Не літає більше, не де, бо вони трошки кумарі, коли літають. Ти куди? Та блін, не застрибну. А там. Камікзе вбиває, камікзе не збирає. Now ready to begin the bait infusion. Шо-шо? Move to the vessel to proceed. Пройшов. Почав. This will draw more invested. Dispatch them while they are close to the vessel in order to complete the bait. Слухай. А де моя... А я виклав, блін, та? Я хотів теж приманку свою. Блін, ти вже тут. Диви, який... Швидкий хлопець. Так. О, які веселі. Ай.
не туди. І... Так, це мінус. Промазав. Це у нас хто? О, мій добіг. Він реально бігає по локації, щоб мене наздогнати. Так, це зник. Оці от фері коконові, коротше. Confirmed target is down. Deimos just fractionally improved its odds of survival. The big puppy and its mama are taking a nap. You rule at playtime. A large concentration of infested are close by. They must be dealt with before we attempt to locate the Grineer. Ой. Влас. Лайну. Так, ну вулик ми вже бачили. Ех, не стих. Де? А, о, повзе. Прикольний меч. Правда, від нього голова кругом йде, цього бортом. Ага. Він їх піджалами шинкує. They're all tuckered out. Let's go find some more playmates, yeah. I have detected a hive nearby. Shoot to destroy it. Хотів наперед задамажити. Не вийшло. Що в тебе? Сталева наснага. Ага. Нема нікого. Іннодем махає. Не знаю, не бачу. Десь так. All hostiles down. Move on and destroy the next hive. Тут іди, скажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! По скелях стрибати. Чи... ні. Destroy it with weapon fire. Блін, я не туди пішов? А десь є прохід? Блін. Та бути такого не може. Треба печерка. Окей, now that they're good and mad, hope you're ready. Я хз, як туди потрапив. Де вхід? Де ви заходили? Ага. Так. Ну хоча б не прийшов на останні звіздюліни. Так. Infestation activity has dropped to virtually zero. A speedy resolution. Maybe these were what chewed on the grunters. They don't normally like asking for help, you know. Ага. Так, а ще два етапи. Oh, hey, there's a cache. Maybe the grunters left it behind. We should try and open it. Десь на горі. Їй. Пішли назад. Слушай. Infestation's got that box gripped tight. Blast that sucker. Blaster sucker. О, тих. There's a protected cloud over the infestation. You gotta get inside it to hurt. Давай, the blobs. No, you cannot breach the... You cannot breach the infestation from outside its protective barrier. Nothing.
Maybe we can find another way to break it free. What's that connected to it? Bravo! Annihilate that life form. Obliterate any morsel of data we might have gleaned from it. Халех. Белый. А ну. Так, что нам треба? Знайдите, знищите пухлину. Так, а ты куди мене ви... Та ну ні, це не воно. Опа! Добрый день! А так? Воу-воу-воу! На голову залез! Спокойно! Закрутись! Все? Нет, не все. Теперь все. Кто его там так лупал? Пухлин знищено. Яких пухлин? Оце куди воно? Це що таке? Воно в мене стріляє, воно щось має значити, чи воно просто так? Mission fail. Відступаємо. Не вдалося. Та і що ти застряг там? Вставай. Цього ми валили. Це не вийшло. А ні, все вийшло, маячок. Ні, оце вийшло, оце не вийшло. А я. Задля науки. Ну давай. I'm lost, cornered by infested, ага, and позаду. My locator is well. I have detected a hive nearby. Shoot to destroy it. Okay, now that they're good and mad, hope you're ready. Так. Де хто? Трішечки рубанини, не завадить. Бо я вчора і пиляв, і рубав, і добував, що тільки не робив. Капець. Ще відкрити цього некромеха. Та і, в принципі, позавчора теж. Бо там за один день нічого не зробиш. Пік. Hive located. Destroy it with weapon fire. Не вийшло destroy. That got their attention. Hostiles incoming. Так. Ага. Не долетів. Ні.
Ага. Так. Лежать. Летаю там. Area cleared. We так. Should locate another hive. I have detected a hive nearby. Shoot to destroy it. Okay. Now that they're good and mad, hope you're ready. Та як вони можуть розлютитися, як вони нерозумні? Все? Ні, не все. Infestation activity has dropped to virtually zero. A speedy resolution. Ага. Well, if I'd had you around, I never would have gotten into this mess. Keep нема looking, Terror. I think you're close. Так, куди? Ну, показуй. Ага. I think you maybe stumbled on some sort of nest. There's a lot more infested showing up out there. Ой-ой-ой. Protect the immediate area from incursion. А звідси якщо? Так. Ну це вже цікавіше. Oh boy. I think you made them mad. There's a bunch more coming. Так, що, де? Хто? Куди? Де всі? Ага, отримайте рівень контролю. Дайте його потримати хоч десь. Та ну блін, ну ви знущаєтесь, нікого нема. А де всі? О! Поперли. Де ти? Літає десь чи що? Ну не той. А о! Так. Ну вони не заходять. Скалко? Чого це я скалка? Ля прикол. Так. Багато. Багато. Нічого не скажеш. Так. Десь один. А, отой, ну тут то хай стріляє. Так, 10 секунд. А, це світить. О, засів. Crushing and comprehensive victory. The infested have lost their appetite for now. Yeah. Perhaps if we bait out the prime infested in the air. Тут діяш. Ого. And kill it. Давай. You might then retrieve me. You can do that, right? Так. Ну так ближче, згоден. Ресурсики.
Finding the parts necessary to make bait should not be too hard. Take down a few infested and look for parts. Так, треба все збирати, бо мені ще потім копати. Так. О, тут вся штучка є. А ну, давай. Нормально. Так, що ми шукаємо? Зберіть частини тіл. Ага. Так, це риби. Спокійно, це риби. Не агресуємо. Агресуємо, це не риби. Ой. That should be sufficient. Use the vessel to begin infusing the bait. Ага. Починаємо. Тут десь є. Десь тут камінчик. Не знайти. Хто тут? Так. Воу-воу-воу, ти хто? Злі монстри різні. Так. Proximity alert. Baited target has arrived. Immediate termination is advised. Негайне знищення. Ой-ой-ой. Ну за нього вже камінь зе взявся. Ага. A flawless victory. Well, effective anyway. The target is no more. Гвалтують. Рятуйте. Most impressive. But impressive is the next step by any chance saving me. Пасти. За ним же несет. Oh, I could kiss those scary metal feet of yours. One last favor. Please watch. А чого у мене страшні металеві ноги? Нормальні у мене ноги. Oh, a sight for sore eyes. Look at you. Magnificent. Hello? Ого. Latrox Oon. Давай звідси. Our enchanted friends have, I suppose, requested that I provide them samples of native fauna. Трошки далекувато. Not the kind of people one can really fail, if you catch my drift. Тут всі гуляють. Help? There. That one dropped a sample. Grab it. Beautiful. Now we just need a few more bites. Где там? Уа! Прилетів. Ну, нехай так, можна. Ми вже тут. О, і мій тут. Так, красунчик, він перший добіг. Так. Приймаємо оборону. Капець, от ти такі трави побачиш. В траві. І всиришся. Так, це ти? Це тебе. Це тебе охороняємо, окей. Так, хтось свого поставився. Ну, хоча, хтось. Це і хтось зовут, навіть звуть, знаємо як. Хтось каже. А не туди. Блін. Це якийсь незрозумілий прикол цей. Я його пару раз намагався виконати, не виходить.
Вогонь з усіх стволів. Так. Ракети полетіли, прикольно. На-на. Фейерверк. Збивка. Це наш F-16. Камікзе. Дронові вціліти. Дрон, ти вцілив? Дрону байдуже. Ну, майже вцілив. Де вони? Там херня якась. Так, а що ми чекаємо? Here we go. Processing. Oh, I hate it here. Hate it. I would give anything to get off. Ай, хто? А. Колоноскопія. Ясно. Так. Побачив когось, каже. Воу! А що це за артилерійський обстріл здалеку? Друзі, інтраті. Навідна підсистема. Нормально. Звужений ствол. Артилеристи. Давайте хоч подивитись, я ж не бачу навіть, що там як так відбувається. Ну окей, запинали. Ще одна літає. Гля, він собі знайшов розвагу. Як бджілка мед обробляє. Зерги випадають. Куди ти полетів? Так. Ох, і тут. Кого вони штампують? А, мого! Чи його? Він ще один бігається. Ти чий? Ти чий? Це не мій. Тобто мій у той був. Блядь, який! Тупо з ногами. Капець жорстко. До когось прийшла з нога. Оце реально до когось прийшла срака, коротше, на двох ногах. Та їх, блін, задовбали. Все, доколупали? Ну, можна безкінечно битися. Я пропоную піти здати квест. Опа! Залітай. Чикс. Де? А музика капець, епічна, з Elden Ring'у. Чи як його... О, саме попередній який був. Так, ооо, та тут мені вистачить все, можна не фармити цих медальйончиків більше. Завужений стріл. Таке собі ударна... та... Нарушниці, холодна зброя. А де? Там приколи інші давали. Оце? Хіба? Ні. Чи можливо, я не...
тебе давали. Ну, можливо. Ага, навіть ці качаюсь. Нічого собі. Так, він АФК. Зроби запуск Арчен. Ага. Де б на це все час взяти? Мені б хоча б цей зробити. Квест. А мені ще там робити Арченка, це мені ще скільки часу на це піде. Так, полишає загін. Так, він полишив загін. Давай до цього чувачка. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Чип, we are good friends. It's good to have. От мені треба будуть усі штуки ще. Але вони мені поки що недоступні. Не можу взяти. Нема некротена якогось. І подивитися я не можу, що це таке, тому що, блін, тут не зроблено так, що можна подивитися, що це таке. Вау! Викопна цитрина. Void says the Citrine story is sentimental fiction. Those with ascensions, Otak. Infestation can't eat crystal. So what do you do when your pals are gonna be eaten? Де їх брати? Що це таке? Прохід Тіани на Марсі. А ти теж прохід Тіани на Марсі. Що за прохід Тіани? На Марсі, а ми надеємося. Хе, прикольно. Ну тоді давай сюди. Так. Марс. Тропа Тіани. Чи прохід Тіани? А, прохід. А я його не ходив. Ага. Алім. Ну, я його так пробігся і все. Потік. Бачок потік. Не знаю, чи треба воно мені настільки. Так, що він там казав? You have new quests, your codex. Та new quest. Я старий new quest не зробив, ти мені новий new quest хочеш. Ага, ну там між собою розмовляють. Ага, блін, а ти... Ой, ви, блін, взяли, потерли мені чат, от молодці, а. Так-с, тривай. Ну, трошки спізнився. Трішки опіздав. Так-с. Ми тут порубилися. Ordis, is that a pun? Так. I will attempt to bypass this vault. Створено, давай сюди. І цей створено, теж давай сюди. Ах, стривай, дай. Це з того, що мені можна робити. Ну, мене нема, давай, там просто аргонові вони пропадуть, давай. Так, ну і все з цього. 60 мені це є, стривай. Так, треба буде зайти завтра, закинути ці жетони-медальйони їм, щоб вони мені відкрили цю фіговину і на те, що залишиться, купити креслення. Жесть. Так, у мене... Ага, ще накопати на цю хірату. До речі, ну ти ж так не подивися, поки ти не на базі. Треба летіти назад, подивитися, запам'ятати, полетіти туди, коротше. Так, блакитний і жовтий. Так, все, згадав. Блакитний і жовтий. Бігати, шукати, блакитні і жовті, і копати. Так, ну це я знаю, це я бігав вночі в долині куль. Так, а ти у нас добувалася теж жовтих. Угу. Ну, в принципі, завтра глянемо, що воно як буде. Тикс. Що там робиш? 12 годин на каватів. Ну, хай буде.
Каже, зроби арахахінхаха. Нема, короче, в мене. Не можу зробити. Нема. Я туди дивився ж, вірно? По порядку. Тут нічого такого нема. Ого. Гравімах. Дозволяв користувати зброю Арквінга. Хвилінку. Та блін. Ти зрозумів, коротше, там. Я вже все газбогодні. Ну це, ну коротше, по клавішу попадати треба. Ой, написав, так написав, все, коротше. А, проїхали, забули. Так. Нічого не пропустив. Так, ці подивився. Ці. Воно потрошку навіть збирається. Так. А? Що? Окей, каже, окей. Текс. На-на-на-на. Коли-небудь, можливо... Да. Заряди підтримки я вже робив. Ну, тут зброя в основному. Нема на неї часу, щоб її там бігати, шукати, крафтити. Мене впороли на некромеха цього. Ну і все. Що ж, все то все. За що на цьому все? Дякую за перегляд. Та відійди ти, господи, прямо в екран мордою. Дякую за перегляд. Забігайте ще.